Шукаю високого чоловіка, щоб допоміг зняти тюль для прання. Разові відносини не цікавлять. Потім тюль потрібно буде повісити назад. І що вам доктор казав пити від того віруса? Перед сном 100 грам. І що, помагає? Звісно, вчора 6 разів спати лягав. Зустрілися якось дівчина з хлопцем. Дівчина: хочу, як раніше. Хлопець: щоб ми знову були разом. Дівчина: ні, щоб я про тебе навіть не знала. Якщо на ніч не поїсти солоденького, то і солодких снів не побачиш. Не кричи на мене, я потратила гроші на потреби сім'ї. Ти купила парфуми і пляшку коньяку? Так, бо сім'ї потрібна гарна і добра жінка. Іване, що вам жінка з Польщі привезла? Бачиш чорний джип за вікном? Ого, ото такого кольору носки. А мій мені говорить: відійди, Катю, від плити. Твоє місце на Мальдівах. А твій це хто? Внутрішній голос. Залишив ноутбук на підлозі. Та ще подумала, що це вага. Одним словом, 1,5 штуки баксів важить теща. На 5-й день дієти мені почали снитися сни сексуального характеру. Я лежу у великій ванні, наповненій борщем, а навколо плавають вареники. Жінка, яка ще з вечора придумала, що завтра одягнути, ранком спить на 1,5 години довше. Шукаю файну жіночку для серйозних стосунків, щоб смачно готувала, була хазяйновита, мала свою хату і добре заробляла. Про себе: добре їм, файно сплю, люблю котлети та голубці. Андрійко, 45 рочків. Дід до внучки: а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Лярвою. То хто тебе такого навчив? Баба. Вона постійно каже, що всі лярви ходять в золоті і шубах, а вона з тобою все життя з голою сракою прожила. Колись я намагалася пізнати світ, потім його змінити, потім змінити своє ставлення до світу. А зараз я впевнена, що якщо помити в будинку вікна, користі буде більше. Bye.